Ми сьогодні почнемо зі слова. Я буквально через декілька хвилин мушу залишити церкву, їхати. Я хочу, щоб ви разом зі мною зараз відкрили послання до євреїв, 12 розділ, і ми прочитаємо перших три вірші. Послання до євреїв, 12 розділ. Написано: «Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх». Те, що переживала рання церква, і те, що переживала рання церква, які складалися з євреїв, з увірувавших юдеїв, вони переживали дуже сильне переслідування. Їх тиснули з усіх сторін. Змовилися, що їх потрібно знищувати фізично. І ось послання, яке звернено до євреїв, ціль цього послання – підбадьорити їх у вірі. Весь 11 розділ говориться про старозавітніх героїв віри. Говориться про тих, хто пройшов і завершив свій шлях славно. Написано, що одна частина людей, які пройшли, ось ці старозавітні герої, вони завершили свій шлях у славі. Вони отримували перемогу. Вони отримували воскресіння, чуда Бог робив, а є інша частина, які завершили свій шлях в ганьбі. Написано, вони тинялись, ховались по печерах, весь світ не був їх вартий, але Бог, Він їх знав. І написано, що це ті, що їх світ не був вартий, і вони це все пережили, щоб вони обітницю не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість отримали. Бог знав, що потрібно для досконалості. Одним потрібна була слава, пройти ось такий шлях. Іншим потрібно було пройти шлях принижень. Бог знає, що потрібно людині. Все, що намагалися зробити вороги ось цих людей, увірувавших юдеїв, вони хотіли їх переконати в тому, що Ісус – не Месія, не Христос. І зверніть увагу, що тут не написано. Апостол говорить, тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. А далі двічі сказано, здається, про одне. Дивлячись на Ісуса, 13-й вірш сказано, подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних. Дивитись і думати про Христа. Ви ніколи не переживали, церква, коли тобі важко думати про Христа? Коли тобі здається, ти думаєш про Христа, але дії якоїсь в житті немає. І ось тут сказано, що може бути стан в житті людини, коли людина ніби й думає про Христа, але нічого це з нею не робиться. Чому? Тому що сказано 12-й вірш, багато тих, хто пройшли, їм було дуже важко. Вони переживали неймовірні обставини. Я знаю, що зараз багато хто переживає важкі обставини. Наш брат, бувший член церкви, зараз він на церкві Відродження, вчора потрапив в аварію, ви читали, хто в Viber-групі. Він лишився без ноги. 30 років, молодий, здається, лише жити, починати. Він зараз проходить. Хтось, можливо, бореться із собою, своїми пожадливостями. На когось обставини так натиснули, що вже все. І ви знаєте, в цей момент, коли обставини починають тиснути і здається, що вже все, нам в цей час здається, що пропонується вихід. Що людині хочеться, коли їй важко? Людині хочеться, коли їй важко, потіхи. Людина хоче, щоб її втішили. І ми знаємо, хто є скорий помічник в бідах. Ми знаємо, хто той, хто справді є утішитель, Дух Святий, але ми живемо в тілі. Друзі, і ми з вами знаємо,
що гріх, він також пропонує потіху. Гріх пропонує потіху. І тому тут сказано, якщо ви хочете дивитися на Христа і мати від цього натхнення, підбадьорення для себе, для віри, якщо ви хочете від нього черпати силу, то ви не зможете цього зробити, якщо ви не скинете всякий тягар та гріх, що оплутує вас. Брати і сестри, друзі, церква, ми переживаємо, можемо переживати різні важкі обставини. І ось особливо тоді, коли важко, і контекст послання до євреїв – це ті люди, яким було важко, і здається, де знайти потіху? Я знаю, де знайти потіху. Я звик так знаходити потіху. Я звик в гріху знаходити потіху. То тут сказано, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас. Скиньмо – це заклик до нас. Бог не може цього зробити замість нас. Він не зробить це замість мене. Це моя відповідальність взяти і відкинути. І ви знаєте, коли ми це робимо, ми стаємо схожими на Христа, який відкинув бажання свої, як людини, і сказав, волі Отця так. І він пройшов Гефсиманію. Написано, скиньмо тягар та гріх. Подивіться, що робить гріх. Він оплутує. І людина стала сплутана. Скиньмо тягар та гріх, що оплутує. Гріх оплутав. І коли гріх оплутав, тоді людину не мотивують ніщо. Її не мотивує Христос. Вона дивиться про Христа, думає про нього, дивиться на нього, і для неї це просто інформація. Нам ще одна важлива річ. Написано, скиньмо тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім. І подивіться, з яким станом серця ми маємо бігти і куди ми маємо бігти. Біжім з терпеливістю. І хтось скаже, до курорту, до радості. Ні, біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Брати і сестри, виявляється, перед нами боротьба. Боротьба ще продовжується. Сьогодні буде похорон пастора Церкви Святої Трійці Віктора Дем'яновича Боришкевича в Колодинці. Вчора було траурне служіння. Для нього вже боротьба закінчилася. Все, він добіг. Отак, біг-біг і добіг. Але ми ще не добігли, ми ще в процесі. І якщо хтось думає, що завтрашній день, він буде легше, ніж сьогодні, ми помиляємось. Писання говорить, біжімо з терпеливістю до боротьби. А що може дати нам ось цю терпеливість? І ось далі пояснено, що дає нам цю терпеливість, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Нам так хочеться відразу сісти по правиці престолу Божого, але перед цим написано про Христа, що він замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, перетерпів приниження, відкидання, перетерпів зневагу, перетерпів те, що його принизили, не звертавши уваги на сором, сором покрив, нагім був розіп'ятий, принижений, прийшов до своїх, але свої його відкинули. Що може дати нам силу бігти з терпеливістю до боротьби? Дивись на Христа. Друзі, немає іншого. Але ми не зможемо дивитися на Христа, якщо ти тримаєшся за гріх. Якщо ти тримаєшся за гріх, інколи триматися за гріх – це не просто затриматися за якусь аморальність. Інколи триматися за гріх – це триматися за своє. Якщо ми тримаємося за своє правильне, за своє розуміння, ми не зможемо дивитися на Христа і мати ось цю мотивацію від Нього. А далі сказано, третій вірш, «Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних». Для чого думати? Подумайте про того, хто перетерпів зневагу проти себе. Від кого? Якби ж від нормальних. Якби ж якісь нормальні люди мені щось сказали. А це хто? Це ніхто сказав. Це ніхто зробив. Це грішні. Грішні люди, творіння, яке не мало б цього зробити. Вони це зробили. Ось що Христос перетерпів. Подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Можна впасти так. Що веде до падіння? До падіння веде ослаблення. До падіння веде, коли ти тримаєшся за гріх.
До падіння веде, коли ти тримаєшся за щось своє. Це веде до падіння. Ти не зможеш дивитися на Христа. Церква, якщо ми перестаємо дивитися на Христа, ми просто будемо сходом. Не більше. Христос розіп'ятий, єдиний, хто найбільше може нас мотивувати. Що зараз ти переживаєш? Можливо, ти зараз переживаєш важкі обставини. Можливо, тобі важко в стосунках, в шлюбі, з людьми, з друзями. Можливо, ти переживаєш біль фізичну, душевну. Єдине, що тобі може допомогти, якщо ти будеш дивитися на Христа і думати про Нього, але ти не зможеш ні дивитись, ні думати, якщо не скинеш гріх, гріх, який обплутує і який є тягарем. Нехай Бог благословить цьому кожного з нас, щоб саме так ми жили, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, і щоб, пройшовши все, ми не знемоглись і не впали на душах своїх. Амінь. Помолимось. Всемогутній Бог наш, ми дякуємо Тобі, що в сьогоднішній ранок ми зібралися для єдиної цілі, для того, щоб знову подивитися на Тебе, Христа розіп'ятого. Стільки багато є того, що заважає нам дивитись на Тебе. Стільки багато є того, що забирає наш погляд від Тебе. Господи, ми молимося і просимо Тебе, допоможи нам скинути всякий тягар, всякий гріх, і дивитись на Тебе, бігти до боротьби, думати про Тебе, наповнювати свій розум Тобою. І Ти будь прославлений в нас і через нас. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.